До особистого протистояння команди з Рівного та Івано-Франківська підходили у статусі третьої та другої, відповідно, сил цьогорічної суперліги. Гості їхали на поєдинки з командою Марини Максимчук після болючих двох поразок від головного конкурента за золото – столичного «Київбаскету». Рівнянки перед звітною грою трішки несподівано обмінялися перемогами із Вінницею, хоч і були фаворитками. Відтак обидві команди, засукавши рукави, взялися надолужувати згаяне. Перша чверть була за франківчанками, а от другу десятихвилинку сильніше провели рівнянки. Як підсумок, на велику перерву колективи пішли за рівного рахунку – 35-35. У другій половині гра проходила із перемінною зміною лідера. За 6 хвилин до кінця рахунок знову став рівним – 57-57. Втім, якісніше кінцівку матчу зуміли провести чемпіонки України, дотиснувши рівнянок 71-64. Своїм нападом ми зіпсували собі гру в четвертій четверті, не захистом. Вперше після травми зіграла Вікторія Шматова. Гравчиня пропускала 5 матчів поспіль. У першому після відновлення поєдинку Шматова провела на майданчику 32 хвилини. За цей час гравчиня набрала 13 очок, зробила 4 результативні передачі та стільки ж підбирань. Найкориснішою серед рівнянок стала пані капітан Людмила Спиридонова. Баскетболістка за 35 хвилин на паркеті оформила дабл-дабл, набравши 13 очок та зробивши 14 підбирань. За суперниць дебютувала гравчиня національної збірної України Кристина Філевич. Баскетболістка приєдналася до франківчанок напередодні матчів із рівнянками. Кристина зіграла 39 хвилин і теж оформила дабл-дабл – 13 очок та 11 підбирань. Втім, найбільше користі гостям принесла Оксана Молова – 17 очок та 11 підбирань. Вони як ловлять кураж, то зупинити рівне тут дуже важко виходить. Щодо своєї команди, сьогодні хочу відзначити в першу чергу, що виграли підбір, десь перебудували захист, за рахунок цього в четвертій четверті переломили. У повторному поєдинку франківчанки з перших хвилин почали нарощувати свою перевагу, аби не доводити поєдинок до складної розв'язки. Це їм непогано вдавалося. Після першої половини гості вели в рахунку у 17 очок. Рівнянки спробували переломити хід зустрічі у третій чверті, але і там гості спокійно впоралися із спробами команди Марини Максимчук. Гору вдалося взяти лише в заключній десятихвилинці, яка уже нічого не вирішувала. 58-86. Поразка БК Рівне. Сьогодні в захисті ми не справилися на 100%. І гравці це знають, вони це розуміють. В нападі так само, ви самі бачили, що ми не забили. В нас відсоток триочкових, я не дивилася статистику, але там просто можна на пальцях порахувати, скільки ми забили. І були вільні кітки, саме головне. Не те, що ми просто не змогли кинути. Вони були вільні проти зони і... Якби ці кітки були всі влучні, я думаю, гра, можливо, б трошки була б цікавіша. У другій грі рівнянки багато програвали підбирань у захисті, що й вплинуло на кінцевий результат. Найбільше користі команді у складі Рівного принесла Вікторія Шматова. У гравчині за 30 хвилин на паркеті 15 набраних очок, 3 підбирання та 1 результативна передача. У складі гостей найкориснішою знову стала Оксана Молова. У неї за 36 хвилин на паркеті знову дабл-дабл, 26 очок та 12 підбирань. Сьогодні виграли в першу чергу підбір 46-28. Десь були більш влучніші з ігри, кращий процент попадання. Десь ми зробили висновки після вчорашньої гри, розібрались над тими помилками і вже, я думаю, гра була вирішена ще десь в другій четверті. Після двох поразок від Франківська Прикарпаття рівнянки продовжують перебувати на третьому місці. У них за 8 поєдинків, 3 перемоги та 5 поразок. Далі знову 2 домашні матчі проти київської команди «Динамо УДУ». Заплановані вони на 16 та 17 грудня. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.